Триває ефір на Обоз ТВ, і в гостях у нас Олександра Кольцова. Будемо говорити про Євробачення дитяче і доросле. Ну, почнемо зараз із дитячого, тому що воно було останнім, ну, в календарному плані. А переможцем, вітаю вас. Вітаю. Доброго дня. Переможцем цього Євробачення стала Поліна Богусевич із Росії, і принаймні в соцмережах було дуже багато критики щодо трансляції цього епізоду в ефірі каналу UA1. Та як ви ставитесь до трансляції цього епізоду в ефірі загальнонаціонального мовника? Ну, це був не був не епізод, який спеціальний, це був фінал дитячого Євробачення, і, звичайно, за договором з EBU, з European Broadcasting Union, потрібно показувати всю подію. І штрафні санкції за перервану там трансляцію, те, що буде сплачуватися з держбюджету. Тож у нас, як у суспільного мовлення, не було причин переривати трансляцію тільки тому, що перемогла маленька росіянка. А як ви оцінюєте виступ переможця з професійної точки зору? Ви знаєте, мені було не настільки нецікаво, чесно кажучи, саме дитяче Євробачення, як співачці, що я просто подивилася на це як менеджер. Так, трансляція закінчилася, звук хороший, сигнал хороший, у нас все в порядку. Тож я не стану його оцінювати, тому що, ну, з мистецької точки зору вокальні конкурси взагалі складно оцінювати, тому що можна подивитись на це як на сукупність професійних якостей освітлювачів, тих, хто написав пісню, хто написав аранжування, як виступає сама дитина. Але артисти змінюються кожен рік, і тому давати оцінку зараз, чи це хороший артист, чи це поганий артист, там я би не стала. Пісня, ну, пісня непогана, напевно. А ви бачили виступ української виконавиці? Так, звичайно, що на відбіркових. Настя Багінська представляла Україну. Теж я утримуюсь завжди від того, щоб оцінювати колег, давати якісь означення, навіть особливо, коли вони маленькі. Ну, ви розумієте, я вас запитую зараз, ну, навіть не як співачку, а як члена правління суспільного мовника, так, і яка курує розважальний напрямок, власне. Так, так. Як ви оціните як фахівець цього напрямку? Це не був токсичний контент. Ми ділимо контент на токсичний, який може зашкодити нашому глядачу, такий як неправдивий, такий як має якісь додаткові меседжі, які ми не маємо по полісі наші пропускати, і як такий, що глядач сприйме, як годиться. Чого не вистачило Насті для того, щоб посісти більш вище місце? Я гадаю, у Насті все попереду. Ми вже бачили на інших конкурсах, і це молода перспективна співачка. І я б все-таки отрималася від оцінок молодих співаків, тому що, пам'ятаєте, Аліну Гросу, як бджілка от виросла, абсолютно інша співачка, да? Ніж те, що подавала надії. Мені здається, що Настя молодець, вона харизматична, у неї є сценічна енергетика. І я гадаю, у неї все попереду, ми її побачимо на дорослому Євробаченні, можливо, вже за кілька років. Те, що відбувалося на відборі дорослого, ми бачили, тому що трансляція була, ну, для більш ширшого кола глядачів, скажімо так, і там засвітилося багато нових імен. Так, це найкраща перевага. Які нові імена з дитячого Євробачення бачили ви на цьому відборі? Там було кілька колективів, і я особисто дивилася два півфінал-фінал. Мені сподобався один з хлопчиків, але, розумієте, мені здається, що дитяче Євробачення – це конкурс не тільки дітей, але й батьків і їх можливостей. Тому, якщо дивитися на вокальні конкурси в цілому, мене насправді більше цікавлять навіть комерційні продукти інших каналів, а не Євробачення. Тому що вони, як не дивно, більш правдиві. Там дійсно може бути якась особиста історія, дитина може бути з маленького містечка, без грошей приїхати. А Євробачення завжди, особливо дитяче, це достатньо комерціоналізована така штука. І там не всі талановиті діти можуть взяти там участь з фінансової точки зору. Чому? Чому так? Там треба якісь певні внески робити, чи що? Ні, внесок робиться суспільне мовлення, а от батьки, щоб хорошого хореографа наняти, купити гарну сукню, купити аранжування для пісні, тому що пісню має написати нібито сама дитина, але аранжування і все решта мають інвестувати батьки. Тож ми розуміємо, що це не лише конкурс дитячої творчості, як він позиціонується, а також і між батьками, що у бізнесових зв'язків, все решта. Тобто ми вже розуміємо, що Настя раніше також брала участь у інших співочих конкурсів, вона вже не новачок з вулиці, вона підготовлена одиниця. І виходить, що журі враховує теж журі ці... Журі ні. А ось мені здається, глядач враховує, тому що якщо ми там... Ні, журі мається на увазі національного відбору. Кого відправити? Вони враховують, власне, те, які можливості має той чи інший співак, та чи інша дитина?
Мені здається, що це не прописано ніяк в офіційних документах. Не прописано, але ми це зараз виявилося, що все ж таки це важливо. Це важливо, тому що це має значення для кінцевого продукту. Якщо, наприклад, канал сам не може взяти на себе витрати, як в нашому випадку, ми зважували там, чи є у нас можливість. Ви були в журі, до речі? Ні, звісно, я не маю права бути в журі. А хто обирав? Хто поїде на дитяче Євробачення? Обирали, крім глядачів, які голосували, також там був Віктор Книж, це режисер дитячих шоу, була Світлана Тарабарова, у нас був Ель Кравчук. І ще два. Чому так посміхнулися? Ель Кравчук? Ель Кравчук, тому що ми за ним скучили, так давно його не бачили. Він навіть там вже скучили за Ель Кравчуком, я гадаю. Тобто, начебто ні. І, та ви що? Як же доля, моя доля. Ось мені здається, що глядач скучив за нашими зірками 90-х і початку 2000-х. Тим більше там мені здається, що треба плекати як суспільний умовник наші наробки творчі. А чому ви не поставили в це журі, наприклад, ну Джамалу чи Руслану? Тобто тих людей, які мали безпосереднє відношення до Євробачення в принципі? Руслану, можливо, у нас буде ще. Деякі зірки отримали запрошення, але у них контракти з іншими каналами, вони могли розпорошуватись. Взагалі список був дуже великий, звичайно. Добре. Це ж робота, розумієте, вона не оплачується. Це ціле, треба кілька годин дивитись на діток, витратити на це. Ну, не всі зірки були готові до цього. Якщо б так склалося, що Євробачення дитяче відбувалося в Москві наступного року, Чи необхідно було б їхати українській представниці, на вашу думку? Я думаю, що такої прям необхідності, як будувати дитячу лікарню, у нас немає. Їхати на дитяче Євробачення в Москву. І мені здалося, ми ж суспільне, ми слухаємо суспільство. І мені здається, що суспільство би це не схвалило. По інтернету побачить, наскільки гарні наші співачки. Тим більше, ми, здається, живемо і шоу-бізнес вже багато років. Перед тим, як ми перейдемо до Євробачення дорослого, я знаю просто, що ви займаєтеся певною акцією для діток, так? Так. Ви можете це розказати, тому що це насправді цікава ідея, цікава акція. І я вважаю, що це для дітей реально важливо. Можете сказати кілька слів про цю акцію? Дякую за надану можливість сказати дійсно про важливе. Я очолюю фундацію Дарини Жолдик. Ми займаємося розвитком дитячого читання. І зараз по всій Україні проходить акція 100 тисяч нових книжок дітям. Будь-хто охочий, хто хоче відправити книжки в дитячі бібліотеки, дитячі, там, сільські особливо, де брак є маленької нової української мовної літератури, може придбати наліпку акційну за 5 гривень. І кошти з неї підуть на закупівлю нових книжок. Наліпки продаються у всіх відділеннях Нової пошти. Добре. Тепер переходимо, власне, до Євробачення дорослого. Там багато питань навіть після того, як відбулося воно в нас в Києві. На вашу думку, які висновки має зробити Україна після Євробачення, яке відбулося в Києві? Я гадаю, що нам потрібно краще і завчасніше готуватися, оскільки ми прийшли на Суспільне вже тоді, коли Євробачення фактично закінчилося, і там я заступила влітку, і нам дісталися оці процеси закривання актів, вся ця прибирання, знаєте, коли на площі свято, потім всі йдуть, а стаканчики залишаються. Ось, от, власне, нам залишилося прибирати після Євробачення, закривати акти. У нас є спеціальна комісія по пісенному конкурсу Євробачення ПКЄ, яка от кілька місяців спілкувалася з підрядниками, спілкувалася з перевіряючими, чи зійшлися всі цифри. Нещодавно був оприлюднений звіт, що нібито зійшлися, залишилося тільки 2 чи 3 кейси у правників питання до цього. І мені здається, що відбір був прекрасний. Я дуже вдячна там, комерційним мовникам, які зробили телекомпанія СТБ, які показали усі красі молодих артистів, і тепер у них більше публіки. Відбір був прекрасний, а от результат відбору був прекрасним? Я як артист скептично завжди ставилась до Євробачення. Це така карма мене настигла, що я тепер трішечки маю до цього відношення. Я люблю Аторвальд за те, що вони молоді, активні, вони показують, що поп-музика може бути ось такою. І мені здається, що після першого місця дуже мало кому дають одразу друге, третє. Це все зрозуміло. Я все ж таки вас хочу запитати, не як співачку, я одразу хочу вже попередити цю вашу відповідь. Якщо б ви були в журі цього конкурсу, кого б ви відправили на Євробачення від України? Навіть з тих, яких вже відібрав пан Меладзе? В принципі, мені подобалося те, що там робили молоді колективи.
трішечки там пісні могли бути кращими. З іншого боку, проходити туди з піснею про маму, яку Сальта назад робила, мені здавалося, що конкурс Євробачення, доросла пісня про маму, це дуже в українській молодійній традиції, але це було too flat, знаєте. Була Таяна непогана, і вона, здається, збирається цього року також подаватись, у неї новий сингл. Я не можу сказати, що я топлю за альтернативу, тому що мені здається, що це має перемогти хороша пісня. Тому ми виступили, там, мені здається, не найгіршим, і ми також трішечки внесли свою різноманітність з цим роковим треком. Але мені особисто дуже подобалась «Бельгійка». У вас немає амбіцій представляти Україну на Євробаченні? Боронь Боже. Чому? Ну, не тільки тому, що я в цьому направлінні суспільного мовника, а також мені здається, що є артисти, яким не потрібно ходити на Євробачення. Це такі, як ми, як група «Крихітка». Це які? Що просто, можливо, ті, хто нас зараз дивиться, щоб теж зрозуміли це. Це які артисти? Мені здається, що не все там брати участь в конкурсі, де пісні пишуться колективами шведів, там, як заводи, знаєте? Ну, напишуть вам пісню, ну добре. А я сама собі можу написати прекрасну пісню, і, там, і я гадаю, що ми б впоралися. Просто мені здається, що це не зовсім наше атмосферне оточення для крихітки. От у нас концерти наші, сольні, це те, що я люблю. А конкурси, ну туди хіба що я би порадила йти всім молодим артистам, тому що вас нарешті гарно покаже з тебе. Добре, поговоримо про це після паузи на Област ТВ. Нагадаю, що ми у прямому ефірі є у кабельних мережах, на супутнику, а також завжди на сайті abozrivatel.ua. Не перемикайте.